Сонце Африки та Південної Америки у поєднанні з італійською майстерністю забезпечують вам щоденну порцію натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ. Пенсійне питання не закрите. Мінімальні зарплати вже виросли, а наші пенсіонери досі отримують суми, згідно з показниками зарплат, п'ятирічної давнини. Коли ж виплати тим, хто на заслуженому відпочинку, осучаснять? Аж на 18% більше додаткових грошей, ніж очікували в січні, надійшло до пенсійного фонду після підняття мінімалки. У Мінсоцполітики ще тоді заявили, якщо так справи підуть і далі, позачергово піднімуть українцям пенсії або ж проведуть осучаснення. Адже виплати в застарілих розмірах отримують 8,5 мільйонів пенсіонерів із 12. Ці суми востаннє перераховували згідно з середньою зарплатою 2012-го. Здавалось би, підвищення пенсії неминуче, тим паче, що урядовці і суму конкретно назвали. На це знадобиться близько 40 мільярдів гривень. Але у пенсійному фонді радять про осучаснення цього року не мріяти. Мовляв, грошей зайвих не мають, та й законодавчих рішень жодних теж не утримували. Утім, якийсь бонус до щомісячних виплат наші пенсіонери таки отримують після індексації. Так, у травні мінімальна пенсія з 1247 виросте аж на 65 гривень, а потім в грудні ще на 61. Це вам не жарти, цілих 126 гривень надбавки або 4,5 долари. В аптеку без грошей, те, про що українці раніше лише мріяли, з 1 квітня стане реальністю. Кому ж і які препарати дістануться безкоштовно? Гіпертонія, цукровий діабет другого типу та бронхіальна астма. Уже за 3 тижні українці, які страждають на ці недуги, матимуть змогу забрати ліки від своєї хвороби в аптеці безкоштовно. 500 мільйонів гривень у рамках цієї програми в уряді вже виділили. Окрім цього, в Кабміні похизувалися ще одним досягненням. Хворіти в Україні навіть тим, хто не належить до категорії пільговиків, стане дешевше. Урядовці у поті чола трудились над оптимізацією цін. У результаті деякі мережі аптек вже опустили вартість на 20-70%. І це лише початок, тож уже до літа в чеках з аптек будемо бачити вдвічі нижчі суми. Украдене свято. Через постійні сварки і обговорення, відзначати 8 березня чи ні, сотні українок вже залишились без подарунків. Скандал довкола свята 8 березня і постійні пересуди, потрібен вихідний чи ні, зробили свою справу. Результати опитування, яке провело одне з міжнародних кадрових агентств, не лишають надії. Так, кожен шостий українець вже вважає, що 8 березня – це просто день, який символізує боротьбу жінок за свої права. А кожен 9-й 8 березня вже вважає пережитком радянського минулого. У колективах справи не краще. 10% працівників підприємств прекрасну половину колективу цього року вже не вітали.